Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. У Збаражі в професійному коледжі спортивно-військової та фізичної підготовки відбулися спеціальні тактичні навчання з протипожежної безпеки. Під час них 12 рятувальників евакуювали 280 курсантів, розповів начальник Збаразької пожежно-рятувальної служби Ігор Ваверчак. Для навчань залучили особовий склад коледжу, Збаразьку рятувальну службу, поліцію та швидку допомогу. Тож як діяти під час пожежі у навчальному закладі? Дивіться далі у сюжеті. Це строєвий плац військового коледжу. Тут рятувальники імітують пожежу за допомогою димових шашок. В адміністративному корпусі коледжу чергова курсантка Ірина Колодій повідомляє про пожежу трьома дзвінками. Організовано, офіційна тривога пожежна, організовано, стаємо і виходимо. Пожежні машини приїхали за 2 хвилини, каже начальник Збаразького відділу рятувальної служби області Ігор Ваверчак. Тим задумом є умовна пожежа, яка виникла в даному об'єкті, це на 2-му поверсі. Є 3 потерпілі і 2 особи загубилися. Трохи страшніше, якщо чесно. Імітував те, що так, як лишився з одногрупниками там на поверсі, не могли вийти, відкрили вікно, кричали, щоб нас рятували. Так. Поняв, що лучше вікно не відкривати, коли щось горить, бо дімо багато заходить, можна задихнутися. І саме головне – це не панікувати в таких ситуаціях. Грав роль потерпілого з непритомнів від диму. Рятувальники винесли мене з класу і надали першу медичну допомогу. Таким чином врятували мені життя. Передано медикам і направлено в медичний заклад. Навчання з протипожежної безпеки тривали 20 хвилин. Начальник Тернопільського коледжу спортивно-військової та фізичної підготовки Вадим Ластовицький розповідає, чому їх проводять. Сьогодні ми вперше в Україні провели тактика спеціальне навчання за темою «Умовне гасіння пожежі в навчальному закладі». Це було викликане трагічними подіями в Одесі, в економічному коледжу, на жаль, де були загиблі люди, навчаємо студенти. В разі, не дай Бог, пожежі, наші курсанти, працівники, офіцери могли правильно діяти. Марія Котенко, Оксана Галієш, новини на Суспільному, Тернопільщина. Проблеми зі збором, вивезенням та переробкою побутового сміття обговорили сьогодні під час науково-практичного семінару в Тернополі. У ньому взяли участь близько 50 осіб. Це представники обласних органів місцевого самоврядування, екологи, науковці та перевізники сміття. Подробиці далі у сюжеті. На території області сьогодні є 740 сміттєзвалищ, більша частина з яких не санкціоновані, розповів начальник управління екології та енергозбереження облдержадміністрації Дмитро Пастернак. Зрозуміло, що таких сміттєзвалищ, навіть якщо говорити про те, щоб їх зробити відповідності нормативів, не повинно бути стільки. Ми повинні мати в області щонайбільше 4 полігони. Все інше – це місця видалення, які тимчасово накопичують відходи і далі, через декілька днів, транспортуються для їх переробки, а подальшому для захоронення. Дуже важлива для розуміння проблематика – це в тому, що в Німеччині лише 10% попадає на полігони, в Україні 90% попадає на полігони зі всього об'єму твердих побутових відходів. Тобто ми вторинну сировину повинні навчитись відбирати, сортувати, переробляти і запускати в новий цикл. За словами представника відділу екологічної безпеки області Олександра Панчука, на Тернопіллі планують збудувати 4 сміттєпереробні підприємства за кластерним окружним принципом. Якщо говорити, що центром кластеру буде Кременець, припустимо, один із центрів, де буде сміттєпереробне підприємство, то там, можливо, в цьому кластері і буде вибрано полігон регіональний для захоронення невідсортованих відходів. Тому в даному місці полігон не буде рекультивуватися, закриватися. А решта тих сільських сміттєзвалищ, які не відповідають вимогам, мають бути закриті, рекультивовані. А працювати має система сміттєпереробки. Є 4 кластера, це які вже погоджені в складі програми поводження з твердими побутовими відходами. Це Кременець, Бережани, Тернопіль і Чортків. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Відсьогодні в Тернопільській міській дитячій лікарні можна замовити довідку про щеплення онлайн. Це можна зробити в особистому кабінеті на сайті медзакладу, повідомив заступник директора лікарні Володимир Кучма. Для цього потрібно вибрати вкладку «Замовити довідку», заповнити форму та вибрати спосіб отримання цієї довідки. Її можна завантажити та роздрукувати або забрати в реєстратурі чи у сімейного лікаря. Любий пацієнт нашої клініки, який має заключену декларацію з дільничним лікарем-педіатром, зайшовши в кабінет онлайн на сайті Тернопільської міської дитячої лікарні, може замовити собі таку довідку в електронному варіанті, і яка буде розміщуватися в кабінеті пацієнта на протязі одного місяця. Якщо ж довідку потрібно вам в паперовому вигляді, то в межах 3 днів ви можете замовити знову ж таки онлайн, і через межах 3 днів ви повинні підійти на філіал, на якому обслуговується дитина, до дільничного лікаря, і буде видана така довідка з мокрою печаткою лікаря і штампом закладу. За словами Володимира Кучми, сьогодні одна людина вже замовила довідку онлайн. Загалом в Тернопільській міській дитячій лікарні задекларовано майже 45 тисяч дітей. Довідка про щеплення потрібна, щоб дитина могла піти в школу, садочок або вступити у вищий навчальний заклад. І у ці хвилини в приміщенні Пласту в Тернополі розпочинаються Андріївські вечорниці. Вік учасників від 13 до 18 років. Вечорниці складаються із 2 частин. Про це розповіла координаторка пластових проєктів в Тернополі Наталія Зелінка. Зараз на події перебуває наша кореспондентка Анжела Шова, яка із нами на зв'язку. Це домівка Пласту. Зараз тут відбувається перша частина Андріївських вечорниць. У них беруть участь тільки дівчата, такі правила цьогорічних вечорниць. Вони прийшли у вишиванках, це сьогоднішній дрес-код, принесли з собою стародавній посуд, перстені, запалили свічки і напекли пампухів. Поруч зі мною зараз координаторка пластових проєктів Наталія Зелінка. І вона розкаже про те, що відбуватиметься у 2-й частині сьогоднішньої вечорниці. Доброго вечора. В другій частині будь-яких андріївських вечорниць це вже йде забави хлопців з дівчатами, адже вечорниці на те, щоб окрім знавання своєї долі, то можливо реально її шукання, адже це хороша можливість запізнатися з іншими хлопцями і можливо, як то кажуть, знайти свою долю. Це була наша кореспондентка Анжела Шова, яка зараз на Андріївських вечорницях в Тернопільському пласті. Більше про це дивіться о 19-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». За словами Наталії Зелінки, Андріївські вечорниці пластуни влаштовують для того, щоб популяризувати українські традиції, організовують їх уже в 30-те, каже Наталія Зелінка. І на завершення про спорт. 12-ю фінішувала тернопільська біатлоністка Олена Підгрушна на сьогоднішньому спринті серед жінок в австрійському Хохфільцені. Це перший змагальний день 2-го етапу Кубка світу з біатлону. Жінки бігли 7,5 кілометрів. На першому вогневому рубежі Олена Підгрушна відстріляла без промахів, на другому допустила 1 промах. Від лідерки гонки італійки Доротеї Віррер тернополянка відстала на 45,1 секунди. Час Доротеї – 21 хвилина, 26,5 десятих секунди. Італійська спортсменка також допустила 1 промах. 2-ю прийшла норвезька біатлоністка Інгрід Ландмарк Тандреволт і 3-ю росіянка Світлана Миронова. Результати українок на спринтерській гонці такі. Валя Семаренко – 9-та, Віта Семаренко – 52-га, Юлія Джима – 55-та, Дар'я Блажко – 67-та, тернополянка Анастасія Меркушина сьогоднішню гонку пропустила, оскільки виступає на Кубку світу IBU. У спринтерській гонці серед чоловіків тернополянин Дмитро Підручний фінішував 9-тим. На першому вогневому рубежі Дмитро зробив 1 промах, на другому відстріляв без промахів. Від лідера гонки норвежця Йоханнеса Тінгнеса Бьо Дмитро Підручний відстав на 37,6 секунди. Час норвезького біатлоніста – 35 хвилин, 7,8 секунди. Після фінішу тернополянин розповів про свою гонку. Я старався рівно ходом йти, просто Йоханнес дуже сильний. А так, в принципі, по фінішу 37 секунд ходом з однаковою стрільбою. Я думаю, зараз це непогано, враховуючи, що багато в кого виграв, хто і менше стріляв. Так що, думаю, ходом був сьогодні добре, лижі працювало дуже добре. Перші 3 постріли впевнено відпрацював і 4-й чуть поспішив. Більше про результати чоловіків української команди розповімо вам о 19-й годині. Зараз загальний рейтинг жінок на Кубку світу з біатлону виглядає так –
Тернополянка Олена Підгрушна на 34-й сходинці, у неї 29 очок. Тернопільська біатлоністка Анастасія Маркушина на 55-му місці з активом у 10 очок. У попередньому рейтингу без врахованих результатів сьогоднішньої гонки тернополянин Дмитро Підручний на 30-му місці з активом у 21 очко. Лідером турнірної таблиці є француз Мартен Фуркат, у нього 100 очок. І на цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.